Днями до поліції Шполянського району надійшло повідомлення про вбивство. У ході слідства правоохоронці встановили, що невідомий вдерся до будинку місцевих жителів зі зброєю. Виїздом на місце події слідчою оперативною групою встановлено, що один з мешканців села Матосів, зайшовши до помешкання, вчинив декілька пострілів в одного з присутніх в даному будинку громадян, після чого зник з місця події. У результаті одна людина загинула. Особу нападника з'ясували. Ним виявився 27-річний місцевий житель. Як стало відомо, раніше вже судимий. Слідство також встановило, що втікач має при собі пістолет і гранату F1. Проведеними заходами встановлено, що даний громадянин переховується в місті Сміла та здаватися живим працівникам поліції він не планує і в разі його затримання буде застосовувати гранату F1. Аби затримати зловмисника, правоохоронці були вимушені заманити його в безлюдне місце. Він постійно переховувався в людних місцях і було прийнято рішення не затримувати його в таких місцях, так як була велика ймовірність того, що він може скористатися гранатою. В даній ситуації могло бути багато поранених та вбитих людей. Зброю та речові докази в затриманого вилучили та відправили на експертизу. Затриманому оголосили звинувачення за статтею про умисне вбивство. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Після надходження висновків експерта буде вирішуватися питання про відкриття ще ряду кримінальних проваджень. Тетяна Ткач, Анастасія Невмирич, Вісті.